чином, це теж боротьба з малим бізнесом. Тут влада бореться своїми законами, а тут нічого, ті, хто з ними. А чому ви вважаєте, що влада бореться з малим бізнесом? Тому що, якщо на єдиному податку людина від свого обшуку могла відрахувати 10%, і вона не була винна. Зараз і пенсійні, і туди, і сюди. І тепер придумали декларацію, яка нікому не потрібна. Але якщо ви її не взяли, вчасно, то ви розправки. А багато людей просто не інформовані про те, що це треба здавати. І я вважаю, що це теж один із різновидів боротьби з малим бізнесом. Thank you.